В ефірі програма «Ваш консультант». Сьогодні будемо говорити про роботу інспекторів праці. Її студії – головний спеціаліст управління праці та соціального захисту населення Олена Ліп'янець. Я вас вітаю в нашій студії. Сьогодні ми будемо говорити про інспекторів праці, правильно я кажу? Хто це такі і які в них зобов'язання? Відповідно до статті 34 Закону України про місцеве самоврядування, виконавчі органи міських рад наділені повноваженнями щодо здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю. З метою здійснення на території міста Южного делегованих повноважень рішенням сесії Южницької міської ради покладені обов'язки на головного спеціаліста інспектора праці відділу праці управління праці та соціального захисту населення Южницької міської ради, який знаходиться за адресою місто Южне, вулиця Шевченка, 7, кабінет номер 4. Також, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 26 квітня 2017 року, затверджено порядок здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами та фізичними особами, які використовують найману працю. Порядок визначає процедуру здійснення державного контролю. Державний контроль за додержанням законодавства про працю здійснюється у формі інспекційних відвідувань та невиїзних інспектувань інспекторами праці. Інспектори праці – це посадові особи Держпраці та її територіальних органів та виконавчих органів міських рад з посадовими обов'язками, яких передбачено повноваження додержання законодавства про працю. З питань своєчасної та в повному обсязі виплати заробітної плати, додержання мінімальних гарантій в оплаті праці та оформлення трудових відносин. Які підстави для проведення інспекції? За зверненням працівника, стосовно якого порушено законодавство про працю, за зверненням фізичної особи, стосовно якої порушено правила оформлення трудових відносин, за рішенням керівника органу контролю з питань виявлення неоформлених трудових відносин, за рішенням суду та повідомленням правоохоронних органів щодо порушення законодавства про працю, а також за інформацією, наданою за Держстату та її територіальних органів про наявність заборгованості щодо виплати заробітної плати, Державної фіскальної служби та її територіальних органів щодо роботодавців, в яких є заборгованість із сплати єдиного соціального внеску, Пенсійного фонду та його територіальних органів щодо роботодавців, які нараховують заробітну плату менше мінімальної, роботодавців, які стосовно працівників відсутні повідомлення про прийняття на роботу, працівників, які виконують роботи по цивільно-правових договорах в одного роботодавця більше року, і роботодавців, яких протягом року не проводилася індексація заробітної плати, а підвищення заробітної плати становить меншу суму, ніж підвищення індексації заробітної плати. І також за інформацією про спілок органів, профспілкових органів про порушення працівників, які їх є членами. А людина може прийти до вас і от поскаржитись? Так, звісно, це ж був перший пункт, що за зверненням працівників про порушення стосовно них законодавства про працю. І людина має якось це документально написати чи просто на словах? Так, пишеться заява на ім'я міського голови і розписується порушення стосовно нього, яке було порушено законодавство про працю. І далі, от що, збирається якась комісія, чи ви один інспектор виходить на місце? Так, я один, але я можу спільно працювати, залучати інспекторів Держпраці. Угу. А вже були такі випадки в Южному? Чи ще це тільки-тільки розпочинається така робота? Були випадки, мене залучала Держпраця в Южному. А вас залучали? Так. Угу. Здійснювали інспекційні відвідування до комунального закладу, і мене залучали як інспектора. А у інспектора є повноваження складати якісь протоколи або штраф, чи ні? Так, інспектор праці по закінченню інспекційного відвідування складає акт. Якщо виявлені порушення, тоді припис. Акт складається в двох примірниках за підписом керівника об'єкта відвідування та інспектора праці. Один примірник залишається в об'єкті відвідування, інший забирає інспектор праці. В разі, якщо об'єкт відвідування не хоче підписувати акт, акт складається в трьох примірниках і два відсилаються куди? Об'єкту відвідування. Один з них він повертає підписаний об'єкту інспектору праці. А в приписі ви вказуєте, ну, наприклад, строк? Так, в приписі, за який час він має? Так, в приписі вказується строк,
зазвичай до 10 днів, щоб усунули порушення і письмово надали відповідь. Є такі, господи, порушення, що неважно, усунули їх чи ні, штраф виноситься зразу. Наприклад, неоформлення трудові відносини, недодержання мінімальних гарантій в оплаті праці, невиплата мінімальної заробітної плати. В разі вчинення порушень законодавства про працю, що передбачено частиною 2 статті 265 Кодексу законів про працю, юридичні і фізичні особи, підприємці, які використовують найману працю, з 1 січня 2018 року несуть фінансову відповідальність в таких розмірах. 100 мінімальних заробітних плат – це 372 тисячі 300 гривень. В разі недопуску до проведення перевірки, пов'язаної з виявленням фактів допуску працівників до роботи без оформлення трудових відносин. 30 мінімальних заробітних плат за кожного працівника – це 111 690 гривень за такі порушення, як фактичний допуск до працівника без оформлення трудового договору, оформлення працівника на неповний робочий час у разі фактичного виконання роботи повний робочий час і виплату заробітної плати без нарахування та сплати єдиного соціального внеску. 10 мінімальних заробітних плат за кожного працівника – це 37 230 гривень за такі порушення, як недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці, за, ну, наприклад, за неоплату роботи в нічний час, надурочний, вихідний та інші питання в оплаті праці. 3 мінімальні заробітні плати – це 11 169 гривень за порушення встановлених строків виплати заробітної плати, інших виплат, передбачених законодавством про працю. І одна заробітна, мінімальна заробітна плата – це 3 723 за порушення інших вимог трудового законодавства, крім передбачених тих, що я попередньо сказала. Штрафи також можуть бути накладені інспекторами праці без проведення інспекційного відвідування, в разі, якщо буде рішення суду про оформлення трудових відносин із працівником, який виконував роботу без укладення трудового договору. Чи повинен інспектор повідомляти перед тим, як іде на інспекцію? На сьогоднішній день планові заходи відсутні щодо здійснення інспекційних відвідувань, а позапланові проводяться без попереднього повідомлення. Про проведення інспекційного відвідування інспектор праці повідомляє об'єкту відвідування вже безпосередньо під час здійснення контрольних повноважень. Штраф виношу не я. Я виписую, тільки акт складаю. А штраф? А міський голова. В акті я ж виношу рішення щодо того, що є порушення встановлене. Я пишу, встановлюю факт порушення, а вже відповідно до факту порушення міський голова виносить рішення щодо винесення фінансових санкцій чи не винесення. І що, по закону даються повноваження міському голові? Так, таке відповідно вирішувати? До статті 34 Закону України про місцеве самоврядування повноваження делеговані. Раніше були тільки в Держпраці, а тепер на органи, виконавчі органи міських рад. Скільки триває оце відвідування інспекційне? Об'єкти мікропідприємництва не більше 10 днів, а малого підприємництва до 2 днів. Які має права інспектор праці? Під час проведення інспекційних відвідувань з питань виявлення неоформлених трудових відносин за наявності підстав самостійно в будь-який час доби з урахуванням вимог законодавства про охорону праці безперешкодно та без попереднього повідомлення проходити до будь-яких службових адміністративних приміщень, де знаходиться наймана праця. Також ознайомлюватись з будь-якими книгами, реєстрами та документами, ведення яких передбачено законодавством про працю, які є предметом інспекційного відвідування. Також наодинці або у присутності свідків ставити питання керівнику об'єкту відвідування або працівникам стосовно роботи, да? Стосовно законодавства про працю. За наявності ознак кримінального правопорушення та створення загрози безпеці інспектора праці залучати працівників правоохоронних органів. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам тут щось загрожує, можете визвати поліцію. Я можу із початку прийти вже з поліцією, з, да? З працівниками правоохоронних органів. Інспектор праці має право на надання робочого місця з можливістю ведення конфіденційної розмови з працівниками щодо предмета
інспекційного відвідування. Також фіксувати проведення інспекційного відвідування з питань виявлення неоформлених трудових відносин засобами аудіо, фото та відеотехніки. Ти можете знімати, да, весь процес. Угу. Вимога інспектора праці про надання об'єктом відвідування для ознайомлення документів, копій чи витягів з документів внесена в межах повноважень, є обов'язковою для виконання. Що забороняється інспектору праці? Інспектору праці забороняється виступати посередниками, арбітрами чи експертами під час розгляду індивідуальних або трудових спорів. Підміняти працівників об'єкта відвідування під час проведення розрахунків або перерахунків розмірів належних працівникам коштів. Проводити інспекційні відвідування з метою отримання від об'єкта відвідування будь-яких документів чи копій для подальшого передання іншим особам. Розглядати та перевіряти питання, яке є предметом розгляду в суді, або щодо якого набрало законної сили рішення суду. Перевіряти правильність і повноту виконання рішення суду. Розголошувати виробничі та комерційні таємниці, чи виробничі процеси, з якими вони могли ознайомитись під час виконання своїх обов'язків, крім випадків, передбачених законом. Вилучати в об'єкті відвідування оригінали їх фінансово-господарських та бухгалтерських документів, а також комп'ютерів і їх частин. Дивіться, якщо я прийшла поскаржитись, то я можу розраховувати на анонімність, так? Що про це не дізнається мій директор, так? Так. Інспектор праці заборонено розголошувати джерело будь-якої скарги. Чи мають якісь права об'єкти відвідування, підприємці, директори? Так, в першу чергу перевіряти інспектора праці про наявність службового посвідчення та не допускати в разі відсутності службового посвідчення. Та якщо на офіційному веб-сайті Держпраці відсутні рішення Мінсоцполітики про форми службового посвідчення інспектора праці, акта, довідки, припису, перелік питань, що підлягають інспекційному відвідуванню. Якщо строк проведення інспекційного відвідування перевищує 10 днів, також. Подавати в письмовій формі свої зауваження про усунення порушень до акта або припису. Вимагати від інспектора праці внесення запису про інспекційне відвідування до відповідного журналу обліку відвідувань. Перед підписанням акта бути проінформованим про свої права та обов'язки. Вимагати від інспектора праці додержання вимог законодавства про працю. Вимагати нерозголошення інформації, що становить комерційну таємницю. Оскаржувати встановлену законом порядку неправомірні дії інспектора праці. Контрольні повноваження інспектора праці підтверджуються службовим посвідченням встановленої Мінсоцполітики форми, що видається Держпраці. Посвідчення, щодо якого відсутня інформація в реєстрі посвідчень інспекторів праці, вважається недійсним. Форми службового посвідчення, акта, довідки, припису, перелік питань, що підлягають інспекційному відвідуванню, оприлюднюється на офіційному веб-сайті Держпраці. Які є переваги під час оформлення трудових відносин? Економічні і соціальні гарантії. Це означає, що після офіційного укладення трудового договору працівник користується такими правами, як право на гарантований розмір заробітної плати, право на відпустку, в тому числі додаткову і без збереження заробітної плати, відпустку в зв'язку з вагітністю і пологами, право на оплату лікарняного, право на достроковий вихід на пенсію через шкідливі умови праці, право на скорочений день, тиждень через шкідливі умови праці, право не залучатись до наднормових робіт без бажання працівника, право на допомогу в зв'язку з безробіттям, право на соціальне страхування від нещасних випадків на виробництві і професійних захворювань, право на матеріальне забезпечення в порядку соціального страхування в старості та право на гарантії за колективним договором. Та як бюджет недоотримує кошти у вигляді несплачених податків та відрахувань до пенсійного фонду, тому громадяни ризикують втратити право на пенсію чи на її частину, адже при обчисленні пенсії враховуються розміри заробітної плати. Це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южницького телебачення.